Житлово-комунальне господарство Слов'янського району реформується і модернізується не перший рік. Отже, вже є про що звітувати. Санітарне очищення населених пунктів стає систематичним. Упродовж 2012-го в районі було ліквідовано стихійні звалища, проведено ремонти об'єктів зовнішнього освітлення. І все це за кошти з місцевого бюджету. Наразі триває підготовка до зимового періоду. У першу чергу приводять до ладу теплопостачання. Усі шкільні котельні реконструювали і встановили піролізні котли. Протягом 2012 року проводились заходи щодо реформування та модернізації галузі житлово-комунального господарства Слов'янського району, базуючи на принципах енергозбереження, ефективного використання матеріальних ресурсів та якісного надання житлово-комунальних послуг споживачам. Залучаючи для цього фінансування з державного та місцевого бюджетів, кошти населення, кошти спонсорської допомоги. У рамках цього ж проєкту було відремонтовано і дороги в районі. Модернізація житлово-комунального господарства триватиме до 2014 року, і керівники запевняють, що попереду ще багато роботи. Загалом у районі розвивається чимало нових проєктів у різних галузях, і здебільшого вони фінансуються з місцевого бюджету. За рахунок надходжень субвенції з бюджетів сіл та селищ району на виконання районних програм і спільних заходів були профінансовані заходи на загальну суму 717 тисяч гривень.